Вживані одноразові електронні цигарки збирають волонтери з Кропивницького. За місяць вже накопичили з 500, розповідає Тетяна Сила. Їх відправляють майстрам, аби ті виготовили з них павербенки для військових. Першу партію зарядних пристроїв захисники вже отримали, чекають наступну. Відтак волонтери просять небайдужих приносити цигарки в волонтерський штаб «Разом ми сила». От такі павербанки ми віддали декільком хлопцям, і вони працюють, задоволені. І ми почали збирати, писати в Фейсбуці, по знайомим, збирати такі цигарки. Зараз ще є, хлопці роблять, ну, як можна ще казати, не можна, розтяжки. Розтяжки для наших ворогів, щоб до наших хлопців не прийшли, ці розтяжки, такі бомбочки роблять з цих цигарок.